Культурний вояж Дніпропетровщиною здійснив Вадим Колесніченко. Народний депутат пригадав бурхливе студентське життя, презентував книгу та, окрім того, встиг ще й створити картину петриківським розписом. Про подробиці подорожі – у наступному сюжеті. Костянтин – майбутній політик. Навчається на першому курсі університету. Хлопець уже зараз турбований. Що ж чекає на його країну в майбутньому? У нас має, звісно, бути консолідація. Ми повинні бути єдиними. Відповідь на своє питання Костянтин шукає на зустрічі з народним депутатом Вадимом Колесніченком. Ми повинні знайти щось, що нас може всіх об'єднати. Ми пропонуємо варіант забезпечення пріоритет прав людини. У Дніпропетровську Вадим Колесніченко презентував також книгу «Війна чи воєнна злочинність», упорядником якої він є. Побував народний депутат і у наймальовничішому куточку області – Петриківці. Два роки тому тодішній губернатор, нинішній віце-прем'єр Олександр Вілкул, почав активно презентувати петриківський бренд на міжнародному рівні. З творчістю наших майстрів познайомились іноземні посли з 19 країн світу. Доторкнувся до народної творчості і Вадим Колесніченко. Навчала його юна, але досвідчена художниця Анастасія. У нас багато делегацій, тут різних людей з різних країн світу. Це дуже цікаво навчати людей, коли їм це подобається. Анастасія вправно виправляла помилки свого учня. Зрештою, Вадим Колесніченко створив власну картину. Народний депутат упевнений, що петриківський розпис має всі шанси отримати статус нематеріальної культурної спадщини людства. Це чудово, коли кожна територія нашої країни має таку свою особливість. В цьому різноманітті є перспектива розвитку нашої об'єднаної держави, яка буде дійсно створювати можливості для творчості, для патріотизму, для того, щоб кожна людина мала можливість розвитку. Ольга Батькова, Віталій Правдюк. Деталі.